Знаменного починаємо і знову. Отже, у нас є, ця презентація про ANTLR4 для початківців. Власне, я сам є початківець з ANTLR4, і я би хотів поділитися тими новими і свіжими знаннями, поки вони ще свіжі, тому що це є дуже потужний і прикольний інструмент, і він може вирішувати деякі тривіальні або нетривіальні для вас задачі. Отже, давайте почнемо спочатку з use case, з задачі, а потім вже перейдемо до стандартного плану, що я тут хочу показати детально і як це буде виглядати. Отже, ви бачите перший рядочок на слайді, це analyze approach, estimate, address, comment. Це рядочок з документа, де естімується проект. Тобто це фактично якийсь буде VPS-структура для естімейшена проекту. І кожна частина з цього рядочку, вона має певне значення. Перша частина – це є рівень вкладеності, тобто чи це є елемент верхнього рівня, чи це є піделементи, тобто ми можемо якось це групувати. Потім йде опис, потім йде estimate, estimate йде найбільш очікуване, час там в днях або в годинах, мінімальний і максимальний. Тут для спрощення я без розміру чи дні, чи години ставлю. Але там по дефолту будемо вважати, нехай що це буде дні. Потім адрес – це, скажімо, ми якісь реквайрменти адресуємо цим от рядочком estimation. І якісь ще коментарі. Зазвичай деколи хочеться лишити коментар. Я би хотів за цього рядочка, а таких рядочків в файлі буде багато, отримати наступну модель. Тобто, щоб в мене був entity або bin з рівнем вкладеності, description, estimate, айтемами, з якими ми зв'язані, і коментарем. Ось, і я би хотів побудувати з рядочка з таких файлів, з файла з такими рядочками, свою модель і далі щось з нею робити. Задача, вроді би, простенька. Давайте подивимося. Підемо далі. Ось такий бін я би хотів отримати. Хай він називається OBS-item. І тут, в принципі, все досить те, як я описав попередньо. Тобто, ідуть там, де йде опис, це просто string. Потім я би хотів мати мапу string requirement item, оці от R10, C20, тобто це будуть номера або ідентифікатори цих requirement item, а самі item будуть читатися звідки інде, і це буде поза межами цієї презентації. І, звичайно, string comment. Integer значення – це рівень вкладеності і середній, мінімальний, максимальний estimate. Добре. Тобто, поки що, давайте так, ви задавайте питання по ходу. Якщо у когось є якісь питання, якщо я щось не дорозказав, бо я можу щось пропустити, то ви задавайте питання по ходу. І в кінці все одно ще буде варіант для питань. Їдемо далі. Значить, про себе. Мене звати Сергій Белей. Я працюю на софтсерві, Java Developer, досить давно. І я люблю розказувати якісь цікаві речі. Можете дивитися на мій блог, там є деколи якісь статті, якщо я щось не розказував, то там це принаймні буде описано. Крім того, проєкт, який використаний тут в презентації, та також інші, на яких я щось пробую, є на гітхабі. Ви можете сконтактуватися зі мною через емейл або скайп, якщо якісь ще питання, крім того, що можете задати питання прямо зараз. Отже, план. Спочатку я би хотів, щоб ми визначили, для чого нам потрібен language parser. Воно виглядає так, що це досить потужний інструмент, а задача, в принципі, виглядає так, що можна рішити кількома регекспонентів. І взагалі, де вони використовуються, які ще можуть бути з них користі. Потім трошки розберемося, що таке AST, Abstract Syntax Tree, і що робить ANTLR4. І потім подивимося трошки
коду. Саме важливий пункт, я вважаю, що це перший, що я попробую донести, для чого можуть бути вам потрібні і корисні такі інструменти, як language parser, тим більше багато з них вже і так заімплементовані, наше переімплементовувати ще раз. Отже, кілька прикладів, де може бути це треба. Наприклад, це отримати якісь метадані з існуючої кодебейзу. Тобто у вас є аплікація, нехай написана на Java, у вас є source code цієї аплікації, і ви би хотіли, скажімо, проаналізувати там взаємозв'язки між змінними і викликами методів. Звичайно, це може зробити зараз люба ідеєшка і так далі, але якщо вам треба щось складніше або нетривіальне, або робити це якось скриптом, тобто час від часу просто отримувати якісь діаграмки, то це, можливо, є сенс подивитися на те, щоб використати, взяти готову граматику до Java, зробити свій парсер, який буде реагувати суто на ті речі, які вам треба, і буде швиденько вам малювати потрібні діаграмки. Тобто це і досить такий потужний, зручний інструмент, і річ, яка може видатись безмежно складною, вийде досить такою, Коли ще її можна зробити за певний час. Або зробити, може бути потреба ще зробити свою domain specific language. Тобто у вас є якась певна задача, або якийсь певний набір задач, які регулярно повторюються, і вам не потрібно використовувати там складні XML-структури або ще щось. Ви би хотіли мати і можливість якусь підсвітки синтаксису, і можливість якусь там редагування, код компліту, щоб після того будувалися якісь певні документи або робилися певні речі з вашим проєктом. Тобто це теж може бути. Зразу скажу, що ANTLR4 це не є єдиний інструмент для таких задач. Я, можливо, назву декілька, принаймні ще й один відомий, це Xtext. Для Eclipse і для ідеї теж щось подібне, але я забув назву. Отже, їдемо далі. Метадані з коду. Дійсно, можна скористатися регекспами. Але регекспи вам можуть знайти певні елементи, але вони не є достатньо потужними, щоб знайти ці, щоб оцінити, чи цей елемент використовується в коді, чи він просто там десь в коментарях, чи він, чи він має значення для коду, чи не має значення. Знову ж таки, значення змінних залежить від їх позицій банально, чи це є поле класу, чи це є коментар, чи це є змінна в методі, чи це є змінна в якомусь блоці методу, тобто вона не поширюється на весь метод. Ще можна навести безліч таких прикладів, де якісь інші простіші інструменти не підійдуть. Зробити свій DSL. Навіщо робити такі великі ровери, коли там можна щось простеньке? Та, дійсно, коли щось простеньке, то не потрібно робити свій DSL. Але коли задача регулярна, коли її робить багато людей, і там дійсно стаються помилки, які потім коштують багато часу, то варто би зробити щось, що зменшить вплив людського фактору. Тобто, щоб ви знали, що помилка в вашій конфігурації не коли ви вже викотили продукт там на тестовий environment, і це зайняло там кілька годин роботи кількох людей. А коли ви ще на етапі редагування конфігурації отримуєте інформацію, що там десь опечатка, або там десь не той символ, або така комбінація команд не підходить. Сподіваюсь, на цьому моменті є питання, для чого нам це взагалі? Немає. Чудово. Тоді ми можемо переходити до того, що таке AST. Напевно, багато хто чув цей термін, я все одно розповім, тому що багато хто не чує, можливо, хтось не чув з тих, хто буде дивитися це відео в записі.
Asta, abstract syntax tree, воно репрезентує ваш код. Я не знаю, чи я можу показувати якось тут. Ваш код тут зліва. В модель досить таку абстрактну. Тобто, фактично це є дійсно дерево. Це є дерево, яке складається з якихось вузлів і нод, які з'єднують ці вузли. І відповідно, скажімо, якщо ми подивимося на while, while має дві ноди, це є condition і це є body. Тобто в нього є умова. Умова знову ж таки має якісь свої складові, оператор умови. Body може мати кілька операторів або один оператор. В даному випадку це один оператор, і він теж має свої якісь елементи і так далі розкладається, розкладається. І ви фактично маєте абстрактне дерево вашої частинки коду. При тому, що тут навмисно використана не Java, тому що, в принципі, якби ви зробили код на Java або на якійсь іншій мові, дерево би було плюс-мінус таке саме. Ось. Тобто, це є, так якби, стандартна абстракція для представлення того, що пропарсив ANTLR. Тепер давайте вернемося до нашого юзкейсу. В нашому юзкейсі ми маємо item, і в нього є багато, в нього є 5 елементів зразу. Тобто його частиною є рівень, опис, estimate, address, command. В estimate є ще свої три частини. Це є середнє значення, мінімальне і максимальне. Address може мати кілька елементів, довільну кількість елементів. Description і comment можуть мати по одному елементу, який ну, просто текст. Ось. Тобто в нас вийшла от така структура. Це те, що нам треба отримати з пропаршеного рядочка. Ще раз задаю питання, чи до цього моменту все зрозуміло, чи мені повернутися і прояснити якийсь ще момент. Тому що далі я вже буду розповідати, базуючись на тому всьому, що ми почули до тепер. Оскільки питань нема, тоді ми рухаємося далі. Рухаємося далі. Отже. Що робить ANTLR? Я буду пояснювати маленькими кроками від очевидного до більш глибоких речей. ANTLR бере ваші G4 файли і генерує з них Java-клас. G4 файли – це є файли ANTLR, де міститься Elixir і Parser. З них генеруються відповідні Java-класи. Я буду ще це все в деталях розказувати. Це є Maven проект, тому G4 файли варто розмістити в папці source main ANTLR4 і далі структура папок така, щоб, ну, очевидно, що з них має отримати, отримати назва пакету. Ось. Далі. Як сконфігурувати проект? Дуже просто. В помку треба додати ANTLR4 runtime і ANTLR4 Maven plugin. Maven plugin потрібний для того, щоб ANTLR згенерував вам source код цих файлів до компіляції проекту. Тому що ваші Java файли, які будуть екстендити ці файли, будуть залежні від них. Вони мають бути згенеровані до компіляції решти проекту. Ось. Я працював з ANTLR 4.7.1. Так. Тепер по файлам ANTLR. Їх є два, може бути більше, але зазвичай їх використовують два. Один є Elixir, другий Parser. І я зараз розповім, який для чого. Але, ну, зразу зрозуміти, що вивчити ANTLR 4 за 5 хвилин – це нереально. І я дуже рекомендую, навіть після цієї презентації, все одно
Ви можете сісти, попробувати зробити щось простеньке або складне. Швидше за все воно вас не запрацює, і тоді я би радив почитати все-таки книжку по ANTLR4, подивитися ще кілька відео, щоб отримати якісь відчуття розуміння, як воно працює, і тоді це зекономить вам значно більше часу. Тому що я це перевірив на собі, що воно так працює, що краще, що це не є та технологія, яку можна скоренько прикрутити по семплу. Отже, лексер. Лексер використовується для первинного проходження по вашому документу. Він дозволяє виловити зарезервовані значення, слова. Він дозволяє виловити... Вам треба буде турбуватися про такі банальні речі, які вам, здається, ще мали бути зразу прописані, як цифри, як числа, тобто інтеджер, який складається з цифр, букви, слова, прописувати, що це слово, наприклад, описати, що таке у вас white space. В лексер можна запихати і щось більше, але не дуже велике. От це третє правило, воно прийде з часом, ви будете розуміти трошки, як краще вам, чи для цієї задачі краще так, чи краще так. Тут я не буду вам казати зараз, як правильно, як ні. Це можливо, просто буде відчути, можливо, на початках, і, можливо, потім пізніше вам, коли вже, якщо буде потреба, більш досвідчені колеги розкажуть. А ще питання. Та-да. Антон, там вже є там definition, що таке digit, number, white space? Чи вони задефінішені, чи можна це оверайднути? Чи там треба так... Це все прописувати самому. А, тобто там вже немає якихось базових конструкцій, які можна використати. Ну, самі в лексиці самої мови. Там є і ідіоми, якими можна описати, що оце число, тобто вказати, що символ від 0 до 9, це є число. Оце є діджит. Символ, а потім набір діджитів, це є число. White space, що це є або, ну, тобто виставляєте символ пробіл, там tab. Ще там що завгодно, що це буде як white space. Тобто ви можете використовувати символи символи з клавіатури, щоб описати entity в лексері. Ну так, але наприклад, така лексема, як white space, вона вже є задефайнена, чи мені також придеться її з нуля дефайнити? Доведеться дефайнити. Ось, наприклад, це 20-й рядочок, white space character, це tab або пробіл описаний. І потім 22-й рядочок white space, це є довільна кількість white space characterів, більше ніж один. Один і більше. Ось прибавлю. Дякую. Отже, так, то дійсно треба бути готовим, що ви будете це дефінити з нуля. Єдине виключення, якщо ви берете вже існуючу граматику для якоїсь мови, там вже все це прописано. Але я описую саме, як почати спочатку, щоб... Тоді ви зможете почати з любого кроку. Тобто, якщо у вас вже є готова граматика, ви будете знати, як туди влізти. Ось. А так, у вас чистий лист, і ви можете сказати, що у вас white space буде буква А. І все. Ось. Отже, як описуються зарезервовані слова? Це є... Тобто в мене були зарезервовані слова estimate, address, min і max. І мені було важливо, щоб ці зарезервовані слова були case insensitive. Тобто це є отака стандартна ідіома, як описати case insensitive зарезервовані слова. Якщо ви хочете case sensitive, то просто пишете текст в кавичках, чи без кавичок, здається. І все, і воно працює. Ось. Знову ж таки сюди вертаємося далі. Числа описуються. От. До речі, є фрагменти і є просто елементи лексера. Те, що помічено фрагментом, вам не буде доступно з парсера. Ви не зможете посилатися на цю частину в парсері. Тому з одного боку зручно, з другого боку треба теж з цим. Акуратно, тобто дивитися, якщо вам треба все-таки його в парсері, то ви забираєте службове слово фрагмент і все. В даному випадку в мене
Це букви, це є всі англійські букви і всі юнікодові букви. Пробіл у мене може бути tab або пробіл. І контент chart у мене, скажімо, якщо це є речення, тобто контент description або контент коментаря, то це може бути число, цифра, буква або пробіл. І відповідно контент буде складатися з контент chart. Інтеджер, відповідно, складається з одної і більше цифр. Ось. Приблизно так воно все читається. Будь-що інше ви можете так само задефайнити. Подвійний слеш, пайп. Референс чар, це, здається, це я використовував для посилання на в секції адрес, там, де у мене є рисочка або знак підкреслення. Відповідно, у мене може бути референс чар, це число, буква або знак підкреслення, і відповідно референс буде складатися з букви і довільної кількості референс чарів. Коментар теж складається, починається з подвійного слеша і в контент чар. До речі, отут можете звернути увагу, що такі досить більші ентіті, як коментар, як item description, я ставив в лексер, а не, як пізніше бачите, визначив їх в парсері. Хоча вони досить великі, і деколи їх визначають в парсері. Але мені, ну, мені було так в даний момент зручніше, і тому я їх розмістив тут. Добре. Їдемо далі. Тепер ми переходимо до парсера. В парсері ви визначаєте одні елементи через інші, і ви починаєте з самого верхнього рівня. Тобто, якщо я хочу парсити файл, то у мене самий верхній рівень – це буде файл. Якщо ви парсите Java клас, то у вас самий верхній рівень – це Java клас. І так далі. Тобто, з самого верхнього рівня, що ви хочете парсити. Забігаючи наперед, коли буду показувати код, то зазвичай ви в лексері в парсер передаєте стрім, тобто стрім це може бути з файла або з відхід загону, тобто от весь стрім і має бути описаний як топ-левел елемент. Потім ви описуєте в парсері менші частинки, а менші частинки ви описуєте через ще менші частинки або токени, які ви задефайнили в лексері. І самі-самі нижчий рівень частинок ви описуєте через токен, який ви задефайнили в лексері. Тобто лексер – це у вас як фундамент, і зверху ви будуєте вже елементи парсера, і ці елементи ви будете використовувати, щоб отримувати ті дані, які вам треба. Тепер з абстракції до більш конкретного. Ось як виглядає опис root елемента в червоній рамочці. Тут він. Тобто це в мене як VBS-структура, і вона складається з довільної кількості VBS-айтемів. А далі VBS-айтем описаний нижче так, як ви бачили. Ну, тобто фактично я описую повністю ту структуру, що ви бачили перед тим на слайді. У мене є початок айтема, description, estimate, відповідно, адрес і комент. Але ви бачите, що тут не токени з лексера, а це ще саб-айтем. Тільки item description, здається мені. Так, да, item description, тільки описане так. До речі, по конвеншн на ANTLR, наскільки я зрозумів, все, що описано в лексері, воно є капсом, як константи в Java описується. А айтеми з парсера, camel-кейсом, як знову ж таки, як в Java, назви змінних і так далі. Відповідно, entity у мене розділені довільною кількістю whitespace, і кожен рядочок закінчується newline символом, він там, він теж в парсері описаний. Тобто навіть newline ви маєте описати в парсері. А от знак питання що означає? Знак питання означає нуль або довільна кількість. Тобто, ну, 1, 2, 3 whitespace може бути. А цей парсер справить, якщо, наприклад, пропущено два елемента, які є необов'язковими? Так, тоді їх треба бачити, після є estimate, estimate не обов'язковий, після нього теж знак питання. Тобто він не обов'язковий і все, парсер справляється. Я покажу в тесті.
Окей. Мене теж це цікавило, просто, бо скажімо, мені може бути не треба писати estimate на топ-левельний елемент, тому що я там зробив розбивочку нижче і там його проестімейтив. Тобто мені дійсно топ-левельний estimate, він optional. При тому парсер справляється, навіть якщо ви пропустили estimate і додали адрес тільки, або лишили тільки комент. Єдине, що тут порядок визначений, тобто я не можу поміняти місцями estimate і адрес, тому що ну, тут визначений порядок цих. Ну так, але тоді парсер має, тоді, скажімо так, опис адреси і опис коменту, вони мають бути досить різними, щоб парсер міг зрозуміти, що це так. Адреса пропущена, а це вже в мене комент, а не адреса. Так. Це, ну, це є, скажімо, це те, що буде відрізняти нас від досвідчених інженерів, які працюють з Андером. Ось, тобто на початок можна просто це вигрібається просто тестом, ви будете бачити, скажімо, не робили варіантів, бачите, що воно ловить нормально і то добре. А далі вже наскільки писали, там це з досвідом приходить, як краще описати. Отже, може ще якісь є питання, бо я так зразу полетів далі. Дуже приємно, що ви задаєте питання, це кльово. Добре, тоді я їду далі. Отже, повний estimate, як бачите, знову ж таки описаний через три сабентики. Це є average estimate, і знову ж таки optional може бути мінімальний і максимальний estimate. І от уже average, мінімальний і максимальний estimate описані через токени з Lexa. Тобто це є найнижчий, все, це є наш найнижчий рівень айтемів. Дуже важливо, до речі, давати оцим от всім елементам meaningful, внятні назви, тому що ну, ви побачите далі, що в генерованому Java-коді ці назви будуть виникати знову. Їдемо далі. Далі лишається сама складна і цікава задача. Ми побудуємо модель. Модель будується дуже просто. У нас є лексари парсер, в даному випадку це є граматики лексари парсера на слайді. ANTLR генерує код. До нього ще є ваш код. І потім ви читаєте файл, передаєте їх його лексару парсеру і отримуєте модель. Але модель ви отримаєте вже з вашого коду, а не з генерованого коду. Це буде відповідальність на вас, як це визначити. Отже, ваш код може імплементувати кілька паттерн, ну, два паттерна, в принципі, там є два підходи, visitor і listener. Про обидва ви чули, і ми будемо використовувати listener, тому що він мені підійшов більше, і це займе реально багато часу і більше заплутає, якщо я буду їх обидва показувати. Тому ми зупинимося на лісенері, і власне весь приклад буде на ньому. Подивимося ще раз на генерований код. Ви бачили вже це на слайді попередньому. Як бачите, так як ми назвали G4 файл, відповідно нам згенерувалося ще три файла з відповідними префіксами, власне, парсер, інтерфейс listener і зразу імплементація base listener з порожніми методами, щоб ви самі руками не оверайдили кожен метод. Ви можете тільки один оверайднути і використати, що вам треба. А можете просто імплементувати повністю інтерфейс. Тобто ви тут вільні, для швидкості імплементації краще екстенднути base listener. І, відповідно, ще один файл з лексером. Дивимося далі. Так. Розмова нічого не варта. Треба показувати код. Давайте тепер я присяду і покажу вам, що ж, що це все я балакав. Отже, я заімплементував VBS parse listener
який extended VBS Grammar Parse Listener. Досить погано так називати клас, який extended, тому що він назва дуже схожа на той клас, який extended, тому ніби може деякі конфузи робити. Ось генерований код, зразу покажу про те, про що я казав. Просто порожні імплементація всіх методів, але вона порожня, тобто ви можете оверрайдити тільки ті, які вас цікавлять. А для чого нам їх оверрайдити? Ви можете, ну, якщо б я імплементував інтерфейс, я би мусив всі ці методи заімплементувати. Скажімо, в лістенері мені не треба на всі речі реагувати. Розумієте? Тобто я би все одно ті речі, на які я реагую, я би зробив методи з імплементацією, всі решта зробив порожніми. Тому ANTLR4 згенерував для мене клас з порожніми методами, а я вже його екстендю і переписую те, що мені треба. Ну, зразу не робіть ніяких змін тут, звісно, тому що це генерований код, він буде при наступному запуску перегенерований і все. Отже, так як я казав, я починаю читати модель з найвищого елементу, тобто в мене приходить файл, і я маю, відповідно, з нього зробити модель list VBS item. До кожного елемента, який ви описали в граматиці, у вас буде генеруватися два методи. Enter, скажімо, VBS item, і exit VBS item. Тут я Enter, бачите, на Enter я зробив, handler, на exit я не зробив. End, exit є в listener. Тут є навіть enter VBS, exit VBS, тобто оці всі речі, оці частинки, це є ті самі речі, які ви бачили в граматиці. Так, це ще дуже схоже на в Java, здається, є SAX parser XML. Тобто там де стрімом токени зустрічаються, ми їх там додаємо. Так, я думаю, що так. І ще це схоже на Object Mapper Jacksonівський, як він працює всередині. Я думаю, що вони не придумували ровер, так що воно дійсно досить схоже. Ось. І відповідь, бачите, оці назви, вони всі звідси прилітають. Тепер їдемо далі. Тобто, в самому першому елементі, коли мені приходить, і вам будуть приходити отакі от штуки. Контексти. З контекстами оцими, як працювати, я вам покажу далі, досить зручно, ви зрозумієте тоді, як робити вам, що описувати в лексері, що в парсері, щоб вам було легше витягувати значення. Отже, це тільки при створенні, при вході в item, я створюю current item, і далі вже йому я наповнюю поля відповідно до того, коли зустрічаються структури з рядочка. Найяскравіший приклад, напевно, буде, давайте з простого, з комента. Тобто нам прийшов комент контекст, ми можемо поставити комент, попросити мені, щоб з контексту витягнуло токен от такого типу. І порядок токена, ну, з нуля починається. То відповідно ми можемо подивитися, як описаний у нас в граматиці комент. В коменті є тільки один такий токен. І я прошу, щоб мені його дали. Тобто, так як ви їх поіменуєте, так як ви їх поділите, так ви будете до них доступатися в лісенері. Якби я це описав як set characterів, мені, можливо, було б важче діставати їх звідси. Ось. Якщо я хочу витягнути, скажімо, estimate. З estimate я можу витягнути, з max estimate, знову ж таки, я беру, там можна було integer, в мене просто лишній bin є, витягую теж перший integer, який там зустрічається, і витягую токен scale, який теж перший там зустрічається. Якщо ми подивимося, як описаний estimate, в нього є
службове слово, white space, потім перший integer буде і scale. Відповідно, таким методом ми можемо витягувати дані в модель. Це є дуже така зручна ідіома, як це витягується. Далі складніші структури витягуються, ну, так само. Я просто прошу, дай мені всі токени референс. І по ній йдуть термінал, і тоді кожен референс я витягую getText, тому що в мене може бути токенів референс багато. Давайте подивимося, як це тут. Адрес, vbs.itemref. І тут може бути референс один, може бути референсів кілька. Зразу, я напевно забув це зазначити. Ви можете один айтем описати в кількох варіантах. Якщо вам важливо знати, який варіант прийшов, ви можете ще їм дати якийсь якби псевдо. І здається, через що не помиляюсь. Подивимося, що у нас вийшло. Так, бачите, і вам згенеруються методи відповідні, що ви захочете, чи ви в таку альтернативу заходите, чи в таку. Тобто досить гнучко це діло виходить. Нам без різниці, тому ми можемо користуватися. І при тому залишається і початковий метод. Тобто, як бачите, у нас клас не помінявся. Не поламався код, відповідно, тобто не пропав. Ось. І таким чином, при виході з VBA з айтема, ми вже його до кінця дозбируємо і додаємо в список. В принципі, на цьому все. В загальному, як виглядає читання з текстового файла цього айтема, рекомендую ANTLR використовувати char streams. Щоб передавати дані далі в свій лексер. Потім використовується common token stream, передається в парсер. Можна собі виставити set trace true. І вам ще варто буде робити свої error listener'и, бо ANTLR, я не пам'ятаю, чи він має дефолтні якісь, які роблять щось більше, ніж нічого. Ось. Таким чином ми можемо побудувати з цього всього діла модель. Як і обіцяв в тестах, що у нас може бути. Зараз. Тести у нас в більшості тут. То це є звичайний data-driven тест з різними варіантами альтернатив, з відсутніми елементами. От, власне, і error listener, який тут... Це тест для лексера, то я тут не очікую отримати модель. Так, я не очікую отримати модель. Мене цікавить просто, щоб лексер пройшовся без ерорів, і він міг розпізнати, ну, правильно розмістити всі лексеми. Ось, тому якось отак це виглядає. Дивимося. Так, от, і от це є, власне, debug output. Тобто це не моє системати. Це є те, що виводить вам трейс лексера. Ось. Вернемося до того, як виглядає, скажімо, перевірка моделі. Ось прості тести, як я перевіряв, чи загружається модель. То це є estimate, це є повна модель. Це є модель тільки з естімейтами якимись. Нема тесту на адрес. Може, ми його і додамо зараз скоренько.
Давайте попробуємо оцей переробити. Так, перед тим запустимо, чи вони всі зелені? Ні, не зелені, тому що ми міняли щось в лексії, парсері. Можливо, я десь поміняв код, коли щось грався, тому тести стали не зелені. Так, все нормально. Добре, тепер ми вернемося знову до нашого тесту. І попробуємо прибрати estimate. В нас в моделі не має бути вже цих речей. А в принципі вони можуть бути нулями. І запустимо ще раз. Тести пройшли. Перевіримо. Чи цей тест взагалі виконується? Да, він падає, тому що у нас там не ноль. Так що, в принципі, ось плюс-мінус то, що я хотів показати. Зараз. Мене досі видно і чути? Так. Отже, питання. Цікаве питання. Чому от виникла необхідність вивчити ANTLR? І... Чи просто ентузіазм? Ні, була потреба по проєкту, крім того, тому що якраз треба було проаналізувати, був варіант аналізу Java-коду і виловлення там певних, побудувати lineage по іменам змінних і по викликам певних функцій. Ось. І тому треба було прикинути, скільки це може зайняти часу там вивчити і якось змогти там використати там існуючу граматику і так далі. Ну і було бажання написати якийсь такий простіший проект. У мене ще досі відкрите питання, як згенерувати якийсь редактор з підсінкою синтаксису під Eclipse або під ідею з існуючої ANTLR граматики. Тобто я там перебираю, які є бібліотеки. Тому що Xtext пропонує це сходу, але Xtext має свої граматики, з яких він генерує ANTLR граматики. І це треба вивчати ще й повністю ще одну мову, фактично, щоб зробити те, що так виходить. Бо ANTLR досить поширений, а Xtext він такий досить нішовий виходить. Зрозуміло, дякую. Ну, а це аналіз Java-коду. Все ж таки було прийнято рішення використати ANTLR, чи? Там поки що немає рішення. Ну, попередньо швидше буде ANTLR, тому що регекспами не все ловиться. Швидше буде багато фальс позитів речей, буде багато речей, які треба буде ще якось відсікати, і в даному випадку навіть порізана Java граматика буде ефективніше, ніж хороші регекспи. І всю граматику Java коду треба буде реверс інженерити, по суті. Чи десь Ні. вона є в доступі? Є в доступі граматики дуже багатьох мов під ANTLR. Угу. Я зараз не дам вам лінк на GitHub, але так, якщо є, то це другий лінк вроді би в Google був. Так що є досить багато. Тобто ми дивилися, Java 9, здається, була там граматика. Не задумовилися це трошки далі зробити компілятор? А, ні, це зовсім інша наука. Ну, а там на перших етапах якраз використовується. От. Можливо, так, але просто це з моделі далі будувати байткод, мені треба було просто. Тобто це взагалі інша наука, там, побудова компіляторів. Ось. Добре. Дякую за питання.
Дякую за відповіді. Ще є питання? В мене немає. Було цікаво, дякую. Дякую.